Це ж не Мащенко, чи Мащенко? Мащенко. Я чітко розумів, що виделка сприйняття експонатів тут має бути інша, ніж там в проєкті, наприклад, тематичного сучасного мистецтва. Ми маємо показати більш об'єктивний зріз від халтури доби Радянського Союзу до дуже талановитих речей, які навіть не були офіційно представлені там в той час. Звісно, основний пласт мистецтва тут припадає на радянський час. Але ми говоримо не тільки про мистецтво, ми говоримо мовою мистецтва і культури про актуалізацію, про покаяння наше щодо того, як в ті часи задьоргали Лесю, як її перетворили на ікону і революціонерку. Ні. Ми говоримо про те, що це людина, це жінка. І саме головне, в залі образ, коли ти приходиш і дивишся ті величезну кількість різних інтерпретацій образу, ти не побачиш справжньої Лесі. Ти не побачиш. Вона настільки різна, що навіть не вкладається в голові, що це одна особа показана. Ми говоримо про те, що в нашу добу можна in honor робити зовсім інші виставки, зовсім інші проекти. Та ні, давай я покладу. Над цією опорою дійсно почали працювати десь місяць тому і дуже оперативно її створили. Сьогодні глядачі побачать версію опери «Ле 1.0». І далі, я думаю, що ми продовжимо роботу над цим твором. Це дійсно поширення її ідей, тому що Леся Українка є шанованою письменницею, але не дуже читаємою. Якщо люди після побаченого в опері захочуть доторкнутися до першоджерела і почати саме читати Лесю, а не просто використовувати її на купюрі 200 гривень, то це можна вважати, що вже місія наша буде виконана. Всі яруси українського дому будуть наповнені відеопроекцією, тобто відеодекорації на всіх ярусах 360 градусів, тобто повністю проекція буде по колу йти і занурювати глядача в цю атмосферу. Трансформируется в украинский дом, но никак дух этого совка не победить, да, оно все равно прет. И вот мне хотелось как раз так, как это, сделать такое движение, чуть-чуть его, как зародить зерно, как бы, мечты об Украине. Не хочется получать, да, мы задаем вопросы, чуть-чуть сбиваем шаблоны, немножко как сбиваем точку сборки, как говорил товарищ Кастанеда, а там смещаем точку сборки, а человек оказывается в пространстве, и вдруг у него появляется такой соблазн прочитать какую-нибудь книжечку, тем более 14 томов-то, по-моему, издали, вот как раз автор их презентует, купил, письма почитал, поэзию по-другому, Мавку даже понять, что это не просто там романтическая какая-то штучка, а там что-то есть еще. Паша Гудимов говорил, Леся могла бы быть очень таким концептуальным блогером сейчас, так как основная публика будет смотреть в трансляции, будет репостить, поэтому мы находимся в таком репост-пространстве. Накидал в тебе квартиру.